Військовослужбовець ТЦК, який 11 червня дістав поранення ножем у Хмельницькому, перебуває у шпиталі, повідомила телефоном начальниця служби зв'язків з громадськістю Хмельницького обласного ТЦК та СП Ангеліна Оліферук. Хмельницький обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки на офіційній сторінці у Фейсбуці опублікував повідомлення про напад на військовослужбовця ТЦК під час перевірки документів. Зокрема, йдеться, що чоловік 1984 року народження поранив військовослужбовця ножем в ліве плече зі сторони спини. На місце події прибули правоохоронці та карета швидкої. Військового доставлено до лікувального закладу, загрози його життю немає. Із місцевих телеграм-каналів ми дізнались, що інцидент стався в приватному секторі на вулиці Цегельній поблизу мікрорайону Книжківці. Спробуємо дізнатися деталі у місцевих жителів. Місцева жителька Валентина говорить, інцидент стався рано вранці, нічого не бачила. Чула лише зі слів сусідів. Я тільки по слухах, що спинили, хлопця йшов, а він з ними ножем вдарив його. А що там? Я конкретно не можу сказати. Коло того дому, раненько, казали, там коло магазина, на углу у нас магазина пілотської фіоди, там є, вони там часто стоять. Нашу теж так само хлопця спіймали і забрали, їхав на роботу і там перепинили. Хто це був? Хто це такий? Що це за чоловік? Ні, то не нашого посілка, ми їх не знаємо. А звідки ж він прибіг? Я не знаю, донечка, я нічого, я просто не знаю. Я коли прийшла, то тут вже повну машин було. Місцева жителька Лариса розповідає, серед сусідів багато мобілізованих. Всі служать, нас почався хата в хату служити. У нас таке тут, у мене самої воєнний. При службі ТЦК від коментарів на камеру відмовились. Під повідомленням щодо інциденту опублікували коментар, який назвали «криком душі військового». Ти герой, але тільки до того часу, поки ти нищиш ворога, а все закінчується тоді, коли ти, отримавши поранення, повернувся до підрозділу, який не виконує бойові завдання, і ти стаєш непотрібним своєму суспільству. А ще можуть накинутись з ножем, тому що маю шеврон ТЦК. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега говорить, за фактом нападу на працівника ТЦК правоохоронці відкрили кримінальне провадження за двома статтями. За частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України, це легке тілесне ушкодження, наразі триває розслідування. Окрім того, під час поверхневого огляду чоловіка виявили речовину, схожу на наркотичну, вона направлена наразі на експертизу. За даним фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 309 Кримінального кодексу України. З її слів, наразі ведуться слідчі дії. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.